Заславним містом Енськом на Харківщині тече річка Оскіл, що впадає у північний Донець. Її заплава розбивається на кілька рукавів, зарослих густими очеретами, верболозом, соковитою травою. І скрізь сила селена озерочок, вкритий густою зеленою ряскою, лататтям лілеями. Пливуть, бувало, на човні дівчата, уквітчавшись тими білими лілеями і тихо пісню співають. Чарівна річка у а скільки там диких качок. Як сядете на човна довбанку і попливете тихо яриком, то неодмінно побачити черядку маму з черяточками, що мов мишенята шмигують, болотяних курочок, лисок, крижнів, широконосок, гуляють качата у теплій воді купаються. Якраз проти радгоспу річі ще восколо широченьке, вода чиста, чиста. Дід Панько розповідав, що там така глибочінь і дина не дістанеш, але купатися там не можна. Закрутить, завертить і немає чоловіка. Живуть там величезні соми. Якось дід Панько сидів із паном на березі, пливе великий табун панських гусей. Раптом один гусак, як закричить, залопотів крилами і зник під водою. А на тому місці щось як ляпне по воді. Ніби чорною лопатою сом. Вирішили діти з паном впіймати того клятого сома. Коваль зробив спеціального гака, насадили туди, як приманку підсмажену гуску, прив'язали налигачами до осокора і закинули вночі в річку. Сидять, дрімають, слухають пісню, що їх Христя про пана виспівує. Пан ніби не чує, налигача в руці тримає. Раптом, як смиконе, і потягло. Пан вірьовку тримає, а дід пана. Панько кричить, щоб відпускав, адже налегач все одно до дерева прив'язаний, а пан вирішив поводити сома, щоб стомився. Довго водили, поки і витягли рибину. Пудів на п'ять, розчинили, а там таке, що й поперелякувалися. Справа в тому, що в пана пропав мисливський собака Джой, де тільки пан його не розшукував, листи писав немає, а Джой любив у річці купатися. сом його і ковтнув. Усередині нього знайшли хвоста і шерсть собаки. Дід Панько сказав панові, що його Джой знайшовся. На питання пана, де ж він, панько відповів, що пан сам його з'їв із сомом. Було тоді всім від пана, але й панові було гикавки та нудоти. Коли діда питали, чи він не бреше, той відповідав, що навіть у книжці відомого письменника Сабанєєва описано, як у Фимській губернії сом проковтнув ведмедя. Соми вони такі, і катера проковтнули та чому бояться. Сом дуже сильна риба, могутня. Якось один дуже завзята рибалка розповів, що буде він на Дніпрі. Раптом повз нього проти води промчав човен і без мотора. Потім став на місці, закрутився, а з нього почувся отчайдушний крик про допомогу. Рибалка підплив ближче, а там дідок переляканий. Однією рукою в човна вчепився, а друга у воду звисає, заплуталася у волосіні». Тільки рибалка хотів допомогти, а сом, як рвоне, так і домчав два човни до сусіднього села. Коли втомився, то рибалкам вдалося зачепитися за кущ і зупинитися. Витягли сома, а той завбіршки з човен, ледь руку дідові не перерізав. Сом риба осідла. Найкраще ловиться літніми ночами. Інколи в його черві можна знайти і холодну закуску, наприклад, копчену ковбасу, шпроти і таке інше. Інтересна риба-сом. З великим замилуванням описує Остап Вишня природу річку Оскіл Диких каченят. Розповідає з гумором неймовірні Бувальщині про сомів, їхні звички, про пригоди, що трапляються з рибалками. І хоч у цих пригодах, чимало, м'яко кажучи, перебільшень, це не заважає читачеві весело сміятися і дивуватися багатству та красі нашої рідної природи.